7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Васильченко. Доброго ранку. Переговори у нормандському форматі сьогодні відбудуться у Берліні. Зберуться міністри закордонних справ Німеччини, Франції, України та Росії. Це перша зустріч четвірки за 16 місяців. Сторони обговорять ситуацію на сході України та звільнення українських заручників. Уперше у цьому форматі розглянуть і можливість розміщення на Донбасі миротворців ООН. Очільник німецької МЗС Гайко Мас передбачає, що переговори будуть складними через різне бачення ситуації. Дипломати також узгодять позиції для майбутніх перемов президентів нормандської четвірки. Нагадаю, глави держав зустрічались у травні у Німеччині без представництва Росії. Ситуація на сході країни лишається напруженою. Бойовики й далі обстрілюють українських військових, використовують стрілецьку зброю і гранатомети. На передовій побували мої колеги. Їхній репортаж далі. Напруга на Маріупольському і Луганському напрямках. В районі Горлівки українські війська стабілізували ситуацію, однак про припинення вогню говорити поки що зарано. Пригинайте. Поодинокі простріли з того боку – постійна практика. Час від часу доводиться давати відповідь за наказом. Ми на їхні всі провокації даємо нормальну відповідь. Ми все постійно знаходимося на своєму місці, і ми вже знаємо всі їхні точки. Українським бійцям вдалося просунутися на околиці окупованої Горлівки. Тут вже панує стрілецьке перемир'я. Чекаємо найгіршого, сподіваюся, що його не буде. Чекаємо. Ось тих загострень, таких, знаєте, вже на четвертому році цієї війни все-таки хочеться, щоб вже справа йшла до якогось логічного завершення. Все-таки всі війни закінчуються, хочеться, щоб і ця закінчилася. Вони такі враження, що більш провокацію хочуть, щоб ми почали відповідати. Ну, порівняно з тим, що було до того, вже менше стріляють. Майже всі воїни на цій ділянці Східного фронту української оборони з Львівської області. В одному з опорних пунктів на околиці Горлівки у них з'явилася приємна звістка. Ластівки звили гніздо. Бійці вважають це дуже добре. Це вселяє надію, що все-таки буде і тут життя колись, і люди сюди повернуться, будуть зводити свої гнізда. Ну і буде мирно на цій землі. У маленькому гнізді під дахом покинутого будинку в селищі Зайцеве, зайнятого загоном Збройних сил України, вже з'явилися пташенята. З того боку ворог починає черговий кулеметний обстріл. Анастасія Старовойт, Геннадій Вівденко, Богдан Саврудський, Анатолій Воробей. Новини телеканал Інтер, Донецька область. Обставини трагедії наразі з'явилися. Смертельне селфі. У ресторані Дніпра дівчина хотіла сфотографувати себе, проте не втрималася на сходах і впала. На місце трагедії приїхала швидка, однак лікарі лише констатували смерть. Загиблі було близько 25 років. Обставини трагедії наразі з'ясовує поліція. Зловмисникові, який у Сумах кинув у відвідувачів нічного клубу «Гранату», повідомлено про підозру. Прокуратура вже готує клопотання, щоб йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права на заставу. Нагадаю, інцидент у Сумах стався напередодні. Внаслідок вибуху у нічному клубі постраждали 9 людей. Усі подробиці у наступному матеріалі. Невідомий чоловік, приховуючи обличчя під балаклавою, забіг в клуб і жбурнув гранату в людей, охоронців і кількох відвідувачів нічного закладу. Це зафіксували камери відеоспостереження, розташовані в зоні фейс-контролю на вході в зал клубу. Попередньо це замах на вбивство, опір працівнику поліції, зберігання вогнепальної зброї, боєприпасів і хуліганство з застосуванням теж предмету для завдання тілесних ушкоджень. На місце прибули 5 карет швидкої допомоги. Постраждали 9 людей – від 18 до 34 років. У них рвані рани. Перебувають постраждалі в хірургічному, торакальному і судинному відділеннях обласної лікарні. Пацієнти, ті, які знаходяться у нас в лікарні, знаходяться в стані ближче до задовільного, один ближче до середньої важкості, залежно від характеру травми. У хворих множинні осколкові поранення верхніх, нижніх кінцівок, також тулуба, черевної стінки, обличчя. Всім надана допомога. Осколки видалені, які ще на етапі видалення.
Ці постраждалі в шоковому стані. Найважчий пацієнт з травмою ока. Його вже прооперували. Нападника вдалося затримати майже одразу. Це 28-річний житель Сум. До обрання запобіжного заходу чоловік перебуватиме в СІЗО. Поки свою провину він не визнає. Попередньо відомо, напередодні вибуху чоловік приходив у заклад, але його не пропустили. Якщо його провини доведуть, чоловіку загрожує до 15 років за ґратами. Анна Філь, Олеся Боровик, Юлія Настенко. Новини телеканал «Інтер», Суми. Довгоочікуваний саміт. Уже сьогодні Дональд Трамп і Кім Чен Ін можуть зустрітися у Сингапурі. Президент США анонсував коротку розмову з лідером КНДР до початку офіційних переговорів 12 червня. Пообіцяв, якщо відчує, що серйозного діалогу не вийде, залишить стіл перемов. Напередодні обидві сторони прибули до азійської країни з офіційними делегаціями. Кім Чен Ін навіть устиг зустрітися з прем'єром Сингапуру. Для північнокорейського лідера це найвіддаленіша закордонна поїздка. 17 людей загинуло внаслідок авіаудару проурядової армії у сирійській провінції Ідліб. Серед них троє дітей. Один зі снарядів влучив у дитячу лікарню у Тевтеназі. Про це повідомляє турецьке видання «Анадолу». Минулої доби авіація Асада обстріляла ще низку населених пунктів на північному заході країни. Наразі рятувальники розбирають завали, тож кількість загиблих може збільшитися. Нагадаю, 8 червня внаслідок масштабної повітряної атаки у Ідліб загинули щонайменше 44 людини. За інформацією Лондонської обсерваторії справ людини у Сирії, ударів завдала російська авіація, як підтверджують проурядові війська. ОМЗС Росії ці звинувачення відкидають. По розпеченому вугіллю заради добробуту. Такі ритуали проводять у Індії під час традиційного свята Байкхо. Його влаштовують на честь богині багатства. Жерці вбираються все біле, розмальовують обличчя і моляться благодаті покровителю про благополуччя для своєї спільноти і щедрий урожай. Потім проходять крізь полум'я просто по розпалених жаринах. Нагорода відчайдухам – кухоль рисового пива саке. Традиційний кольоровий забіг у Києві цього року став рекордним. Через велику кількість учасників організатори навіть мусили змінити місце його проведення. Більше знає Іванна Ілліна. Бігунів розфарбовані 2 тоннами фарби холі. Саме так стартував 5-й кольоровий забіг у Києві. Серед рекордної кількості учасників цьогоріч майже третина – діти. Маленькі спортсмени долатимуть відстань у 200 метрів. Одна із них – 6-річна Ліза. Дівчинка, попри юний вік, бере участь у забігові вже вдруге. Втім, цього разу бігтиме не сама. Я вперше, а донечка вже вдруге. Вона минулого року вже бігла, а ми її підтримували. Донечка буде бігти 200 метрів по віковій категорії, а я 3 кілометри. Учасники розповідають, на забіг прийшли майже без підготовки. Адже на перемогу не націлені, а от порція позитиву та емоцій, кажуть, тут гарантована усім. Якщо чесно, ні. Зовсім не готувалася. Тут гарно, що можна бігти не на час, а просто тут можна побути дитиною. От. І мені це просто подобається. Місце проведення кольорового забігу цього року змінили. Тепер він проходитиме на Троїцькій площі замість контрактової. За словами організаторів, простору тут значно більше, тож і обмежень кількості учасників нема. А все для того, аби прищепити киянам любов до спорту. Пробіг проводиться для того, щоб привлечь київлян к активному здоровому образу життя. Люди бігуть дистанції 3 кілометрів і 6 кілометрів. Тобто у нас фан-забіг, у нас немає спортивної составляючої, ми не засікаємо час. Зібрані під час забігу гроші обіцяють передати один із літніх таборів для дітей з вадами слуху. Наразі, кажуть організатори, зібрали понад 80 тисяч гривень. Іванна Ілліна, Володимир Дєдов, новини, телеканал «Інтер». Більше новин розкажу вам уже о 8:00. Зустрінемося за годину.